На часі «Подільська панорама» у студії Олена Каміняш і Ольга Рибак. Вітаємо. Підсумовуємо події п'ятниці. Призупинимось на такому. Ріжуть вени і роблять спроби повішатися. Четверо засуджених довічників голодують в Ізяславській замковій колонії номер 58. Перший крок до сортування сміття. На 50 майданчиках у Кам'янці-Подільському встановили контейнери для роздільного збору непотребу. Новини спорту. Хмельницький «Новатор» лідирує в чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги. Четверо засуджених на довічне ув'язнення в Ізяславській 58-й замковій колонії нині голодують. А ще порізали собі вени на руках, затягували на шиях зашморги та вчиняли інші спроби вкоротити собі віку. Так засуджені протестують проти встановлених в закладі правил та намагаються привернути увагу громадськості до умов перебування в'язнів. Як живеться чоловікам за електронними замками і металевими засувами – дивіться далі. Ця камера під посиленим контролем у колонії з посиленим контролем. Сюди потрапляють довічно ув'язнені вбивці і гвалтівники, які порушили внутрішні правила установи. Зараз тут перебувають шестеро чоловіків. Усі протестують проти побутових умов та встановлених у колонії правил своїми методами. Валерій Петровський і Павло Криконов порізали собі вени на руках. Рапорта, уніження, угнобіння, медицина. Що ще у нас тут? Питання, умови, ну і далі тому подобне. От, до чого доводять. А Андрій Маляренко намагався повішатися. Я вчора вішався, мене доводять до цього. Я вскривався. Я вже не знаю, що мені ще робити, що як мені взагалі, я вже не знаю. Мені вже рідні плачуть, я не можу ні домой не позвонити, ні матері не сказати, ні отцу не сказати, ні поздравити їх ні з праздниками, ні з чим. Я не можу нікуди дозвонитися. Мене гнобять тут, мене закривають в яму, я з ями не вилазю. Такими методами засуджені, кажуть, протестують проти невідповідних побутових умов у камері та знущань і висувають свої вимоги. Доведення конкретно адміністрації, конкретно начальство. Требуємо, щоб воно відстранили їх відсюди, взагалі, уволили. Адміністрація на поступки не пішла, тож в'язні 22 січня оголосили голодування. Офіційну заяву про акцію протесту в такий спосіб подав лише Валерій Петровський, решта голодують неофіційно. Каша сирая, грязная, без жира, с тараканами, ну все, ужас. Старшого кухаря їдальні Миколу Цибульського звинувачення проти тарганів у каші обурюють. Засуджений запевняє, їжа свіжа, смачна, якісна і ніяких тарганів. Це хворі люди, що я можу сказати. Я відповідаю за своєчасне і якісне приготування їжі. Що їжа придатна для споживання, підтверджують інші засуджені. З кожним годом колонія міняється, міняється тільки в лучшу сторону. Оцей чоловік, який загалом перебуває в місцях позбавлення волі 26 років, запевняє, харчування в колонії добре, а умови пристойні. Я сиджу вже у 26-й рік по порівнянню з іншими учреждениями. То тут можна знаходитися роками, і з здоров'ям буде все нормально. Но в інших учреждениях, там у них намного хуже. Це точно. Начальник колонії Олександр Новосядлов каже, заколотники таким чином намагаються тиснути на адміністрацію. Їхні основні вимоги – це надати їм незаконні пільги, зокрема, слідувати по всіх дільницях безперешкодно, отримувати заборонені предмети, мається на увазі алкогольні напої, наркотичні засоби, мобільні телефони. Ми, відповідно, згідно законодавства, не маємо права цього їм надати. Тим часом протестувальники продовжують голодувати та завдають собі далі каліцтв. Коли від суїцидів наглядачі в'язнів рятують, то припинити голодовку не мають права. До того часу, поки суд не винесе рішення годувати їх примусово. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. Нова об'єднана тергромада з'явиться на Хмельниччині – Білогірська. Вона включатиме в себе одну селищну, власне, Білогірську раду та 6 сільських рад. А саме Глівецьку, Квітневську, Мокроволянську, Севківську, Ставищанську та Юрівську. Далі оголошення перших виборів Центральною виборчою комісією. Загалом на Хмельниччині планується утворити 44 об'єднаних тергромади. Контейнери для сортування відходів встановили на 50 сміттєвих майданчиках у Кам'янці-Подільському. Планується, що таких місць у Кам'янці буде 200. І це перший крок проєкту сортування і переробки сміття у місті. Тему продовжує Світлана Поробок.
Житель Кам'янця пан Ярослав мешкає на найдавнішій вулиці міста Вірменській, де, каже чоловік, щодня ходять туристи. І саме за ними кам'янчанин з власної ініціативи збирає непотріб. Кам'янець постраждав тричі. Один раз від турків, один раз від комуністів і третій раз від туристів. Найбільше чоловік визбирує після туристів пластикових пляшок і склянок. Пан Ярослав не сортує сміття і викидає його у звичайні контейнери. Інший житель старого міста, пан Олег, відсортовує від побутових відходів папір та пластик та виносить у спеціально встановлені для цього контейнери. Не дань моді, а зараз це весь світ так живе. Я от був при Балтиці, вони сміттям вже навіть виробляють газ, електроенергію і заправляють машини. Контейнерів для роздільного збору сміття в Кам'янці ще недостатньо, каже Олександр Бабчинський, директор міського департаменту житлово-комунального господарства. Такий контейнер коштує близько 9 тисяч гривень. За тиждень ми оголошуємо торги і через торги будемо купувати. Надіємося, що сесія підтримує цю пропозицію. Голова громадської природоохоронної організації Юрій Різніков ініціативу відокремлювати саме пластик вітає. Це є міжнародна конвенція про 12 стійких органічних речовин, де пластик вважається один із найтаких жорстких забруднювачів навколишнього природного середовища, і з ним обов'язково потрібно збір, переробка, утилізація. Це токсичні речовини, там є вміст токсичних речовин. У міській раді Кам'янця вирішили відсортовувати пластик і папір ще з інших причин, пояснює заступник міського голови Сергій Бабій. З паперу можна зробити вторинну її переробку і не різати дерева, так само з пластику. Точно не економіка поки що, а ніякого прибутку. Та прибутки від сортування є, каже працівник спецкомунтранса Михайло Власов. І додає, від започаткування проекту і дотепер за відпресовані пластик і папір комунальне підприємство заробило близько 50 тисяч гривень. Хоча пластику і паперу привозять не так багато. Один раз в тиждень привозять один тюк, 45 кілограм. Щоб ПЕТ-пляшки пресувати, слід викрутити кришки. Пан Михайло з напарником порахували, викрутили разом 12 тисяч кришок, які також пішли на добру справу, стверджує директор підприємства Сергій Гжибовський. Передали для того, щоб їх здавали, робили протези учасникам АТО, інвалідам. Заступник міського голови Кам'янця Сергій Бабій каже, це лише перший крок великого проекту боротьби за вторинне використання сировини і очищення міста, бо в міській раді планують купити сортувальну лінію. І купили б раніше, але на це потрібно близько 5 мільйонів гривень. Та старовинне місто того варте, переконаний він. Життя дається людині тільки один раз, і прожити його треба в Кам'янці-Подільському. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр. Сміттєсортувальна лінія запрацює цьогоріч на звалищі відходів у Дунаєвецькій тергромаді. Після пробного запуску там можна відокремлювати органіку і метали. Спеціальний прес складатиме пластик і папір. Досвід сортування сміття переймали у Золочеві на Львівщині та у Литві. Сміттєсортувальну лінію в Дунаєвцях почали зводити у 2016-му. Продовжуємо. Справу про визнання недійсним договору купівлі-продажу хмельницького гуртожитку за адресою Зарічанська, 14А, розглядають в апеляційному суді області. Позивачі – 15 тамтешніх мешканців. Стверджують, гуртожиток у 1994-му незаконно перейшов у приватну власність колективного виробничого підприємства ПМК-33. І це, на думку мешканців, позбавило їх можливості приватизувати своє житло. Відповідачі – представники підприємства заперечують, розповідає Світлана Русіна. Мешканці гуртожитку за адресою Зарічанська, 14А, відстоюють своє право на приватизацію кімнат. У 94-му році будівля перейшла у приватну власність колективного виробничого підприємства ПМК-33. Позов про визнання недійсним акту купівлі-продажу розглядають нині в апеляційному суді області. В листопаді 17-го суд першої інстанції вимогу 15 позивачів не задовольнив. Їхній представник Михайло Байлик у судовому засіданні відзначив, споруда є соціальним житлом, тому не могла бути приватизована. Гуртожиток вулиці Зарічанській, 14А, не входить до господарського об'єкту із завершеним циклом виробництва продукції робіт, оскільки є соціальним житлом, житловим об'єктом для забезпечення прав громадян на житло. Крім того, земельна ділянка по вулиці Зарічанській, 14А, під гуртожитком не входила в об'єкт приватизації, відповідно, як і не входив сам гуртожиток. Своє право на приватизацію у судах різних інстанцій позивачі доводять упродовж 9 років. Справа налічує 10 томів. Представник відповідача Ганна Собецька стверджує, більшість позивачів на момент переходу будівлі за адресою Зарічанська, 14А, у приватну власність у гуртожитку не мешкали. А отже, на її думку, не можуть довести, як саме були порушені їхні права. Чіткої відповіді, все ж таки, яке право існувало у позивачів? У деяких з позивачів в 94-му році, які не проживали там, відповісти не можуть.
Апеляційна інстанція залишила без змін рішення Хмельницького міськрайонного суду про відмову визнання недійсним акту купівлі-продажу. А отже, гуртожиток наразі залишився у приватній власності. Світлана Русіна, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Таксиста, якого підозрюють у сутенерстві, затримали правоохоронці у Хмельницькому. У поліції з'ясували, що чоловік втягнув у проституцію дівчат. Їхні послуги пропонував клієнтам свого ж таксі. Чоловіка затримали прямо під час чергової оборудки. Як з'ясувалося, він втягнув проституцію кількох дівчат, які перебували в скрутному матеріальному становищі. Чоловік підпрацьовував водієм таксі і потенційних клієнтів для дівчат він шукав серед тих, кого він підвозив. Клієнтів він віз до дівчат на квартиру за годину, брав з них від 800 до 1000 гривень і третину з цих грошей забирав собі. Зараз затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За фактом сутенерства відкрито кримінальне провадження. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. І до інших тем. Не платитимуть за комунальні послуги хмельницькі родини захисників полеглих в АТО. Рішення про додаткові пільги у 50%, окрім гарантованих державою, ухвалили депутати міської ради. 100% пільги матимуть також члени сімей загиблих в Афганістані та інших локальних війнах і члени родин померлих внаслідок аварії на ЧАЕС. Від 25 до 100% на сплату комунальних послуг матимуть цьогоріч і хмельничани, заслужені донори України. Ви дивитесь Подільську панораму, і попереду ще такі теми. Одружитися у 89 у Климашівці Хмельницького району після 26 років спільного життя старожил повінчався з коханою. Подорож на край землі. Виставка робіт столичного художника Івана Михайлова відкрилася у галереї «Масло». Новини спорту. Хмельницький «Новатор» – лідери в чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги. У ці хвилини в арт-галереї «Масло» у Хмельницькому відбувається відкриття виставки «Край землі». Філософія споглядання. Так коротко про свою експозицію говорить київський художник Іван Михайлов, який привіз її до Хмельницького. Назвою «Край землі» об'єднані 18 робіт, що стали результатом прогулянок нічними містами Криму, Туреччини і Франції. Пляж, білі стовпці, повернення, ці та інші пейзажі створені упродовж 2008-2011 років. Деякі, як от Новий рік та 1 січня, спогади про свята, які автор провів на кримській землі разом зі своєю коханою. А от центральна робота «Триптих на край землі» несе у собі філософську концепцію життєвого вибору. Три шляхи, які доведеться здолати людині – це шлях буття, дорога до раю та дорога до пекла, розповідає Іван Михайлов. Край землі, як це умовний такий стан свідомості, стан якогось філософського роздуму під час нічних прогулянок набережними. Ну і край землі – це ніби край перед стрибком в невідомість, перед якимось роздумом, рішенням, прийманням рішення якогось. Тобто невідомі темні глибини і земля. Я ці роботи вже виставляв і пройшов якийсь час, і тепер я можу подивитись на них по-іншому. Пройшов час. Тобто я змінився, роботи не змінились, вони для мене якісь тепер інші. Ну і це цікаво, і хотілося показати людям. Людина, яка опиняється сам на сам з роботами Івана Михайлова, ставить собі питання. А що ж за краєм землі, говорить мистецтвознавець Катерина Носко і додає, зміст картин виходить за рамки внутрішніх переживань. В сучасних умовах, в сучасному соціально-політичному контексті ці роботи мені здалися дуже промовистими. І зачепила саме те, що ті сенси, які, можливо, не вкладав автор, будучи за кордоном або там, коли він думав про Крим у 2011 році, ці сенси якось почали говорити самі за себе, перебуваючи у нашому 2018 році. Тобто о той край світу, який спочатку міг мислитися художником просто як якась межа, причому ця межа часом могла бути якоюсь внутрішньою межею, до якої можна дійти, і ти тоді можеш поставити питання, а що буде, якщо її перетнути?
тобто що буде за тим краєм. І якщо ці питання автор міг собі ставити тоді, коли він працював над цією серією в 2011 році, то, в принципі, ці самі питання, вони не втрачають своєї актуальності і для мене звучать ще більш гостріше, коли ми говоримо про ці питання сьогодні. Переглянути роботи Івана Михайлова подоляни можуть до 25 лютого. Одружитися у 89. Старожил села Климашівка Хмельницького району повінчався із коханою. Дати обітниці одне одному наважилися після 26 років спільного життя. Шлюб уклали у місцевій церкві у колі рідних та близьких. Тепер ця пара – найстарші молодята у селі. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар. Давай. Мить, Що ти стісняєшся? Йому 89, їй 78. Дмитро Кирилович та Діна Дмитрівна – найстарші молодята у селі Климашівка Хмельницького району. Подружжям пара стала минулої неділі. Просто це доля так зробила. Доля послала його мені, а мене йому. Офіційно шлюб не реєстрували, розповідають молодята. Повінчалися у місцевій церкві у колі близьких людей. Наречена йшла під вінець у сукні та білій хустині, жених – у костюмі. Тепер звикають до обручок. Вона так добре сидить, що я навіть не чую. Я все роблю, її не чути ні туди, ні туди. Нормально так, і не сходить, і легко знімається, і сама не сходить. До вінчання пара разом прожила 26 років. До цього обоє були одружені, товаришували сім'ями. Коли Діна Дмитрівна втратила чоловіка, Дмитро Кирилович дав обітницю, що допомагатиме їй в усьому. А коли вже пройшло время і моя жінка померла, то я тоді вже капітально положив руку тільки на неї і все, більше я ніде не був і нікого не знав. Про те, що вирішили повінчатися, пара не розголошувала, але у Климашівці про цей шлюб знають усі. Нема різниці, який вік, як то кажуть, любві всі возрости покорні. І це дуже приємно, хай собі вінчаються, дай Бог, щоб він цих перших 90 прожив і других дочекавши. У подружжя шестеро дітей на двох, внуки та правнуки, утримують велике господарство. Гордість Дмитра Кириловича – його пасіка. Саме завдяки їй, каже, відчуває себе значно молодшим. А скільки бджоли в мене кусає за день? Є таке, що за один час десяток кусає, а то й більше. Бджоли мене тримають. Сусіди про молодят розповідають охоче. Старожилів та ще й таких активних у селі небагато. Хороші працювати, якщо до стількох років вони в такому, 90 років, то при такому здоров'ї 90 років, молодець. Дідусько молодець взагалі. Найближчої неділі Дмитро Кирилович святкуватиме ювілей. Йому виповнюється 90. Гостей збере у трапезній на території місцевої церкви, де служить багато років. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. У чемпіонаті України з волейболу серед жіночих команд вищої ліги лідирує хмельницький «Новатор». Після 4 турів змагань на рахунку команди 8 перемог і жодної поразки. Наступні матчі у хмельничанок заплановані на 23 лютого в Івано-Франківську. Як готуються до них «Новаторки», бачила наша знімальна група. У цьому сезоні перед «Новатором» стоїть завдання виграти, аби в наступному грати в суперлізі, каже тренер команди Олексій Колісецький. І додає, для цього в клубі вдосконалюють тренування. Зокрема, зараз навчаються обігравати блокуючого суперника. Кожен місяць ми як додаємо в грі, так і ми додаємо і упражнення, вже більш складні, тому що так як ми йдемо по плану, задача виходу в наступну лігу, тому нам потрібно. Уже если мы, дай Бог, выйдем туда, то не просто там быть, а также прогрессировать и побеждать. Завдяки такій методиці тренувань новаторки здивують суперниць у наступних матчах, обіцяє капітан команди Тетяна Хилюк. Ми додали фізичної підготовки, звичайно, тактично. Декілька додали тактичних комбінацій різних нових і працюємо над ними, щоб надалі грати їх, це буде несподіванка для наших супротивників. Наступні матчі в чемпіонаті України з волейболу серед команд вищої ліги «Новатор» зіграє в Івано-Франківську з місцевою командою, а також Чернівецькою Буковиною і Білоцерківським спортліцеєм.
С каждым соперником сложно играть. Почему? Потому что мы готовимся, естественно, на определенную игру. В любом случае будет борьба, в любом случае мы на победу достроены. Вот. Но легко или сложно сказать, это невозможно предугадать, знаете. Тем более это женский волейбол. Женский волейбол вообще непредсказуемый. Попри ігрову непередбачуваність, у новаторі чекають перемог, каже Інна Деніна. У нас настрой однозначно один, це победа, це 100%. Нас настраивает и так и тренер, и весь коллектив. Все только на победу настроены. У нас одна задача – выходить в Суперлигу. Мы других задач не воспринимаем. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. І це все. Нехай вихідні додадуть лише позитиву. Шануйтесь.